Усміхнений Віталій Трушев дістає з сумки медаль і виходить з машини. Потримати нагороду з міста, що цього року стало столицею центральних світових змагань, чемпіон дає і нам. Така тяжка схема, скажімо. Золота, приємно. Передаємо медаль тому, хто її заслужив. Віталій ділиться, в нього її вже є ціла колекція. Це, кстати, вже третє золото Паралімпіади. Перше було в Афінах, друге Паралімпіада в Пекіні, ну і третє от в Лондоні було серебро. Уже трьохкратний паралімпійський чемпіон. Звісно, відчуття здорово стати трьохкратним паралімпійським чемпіоном. Віталій Трушев мріяв стати трикратним чемпіоном Паралімпійських ігор. Та зробити це, каже, було нелегко. Розповідає, здолати всі труднощі на шляху до перемоги допоміг командний дух. Не сумнівався в здібностях своїх вихованців і тренер Василь Коробчук. Готувалися вони, над собою працювали, усердно працювали. От і добилися результату. В аеропорту Бориспіль наших паралімпійців зустрічала ціла делегація. Дуже так переживали всі, трошки затримали рейс, всі довго чекали. Поки всі приїдуть, поки нас пустять, поки почнеться та прес-конференція, поки ми побачимо їх. Тобто, якось, ну, всі замучені, тому що це ніч, розумієте. От, і хлопці дуже довго летіли, дуже змучені. Да. Відчуття самі найкращі. Побачили велику кількість чемпіонів, призерів паралімпійських ігор, людей, які дійсно досягли завдяки своїй волі, силі духу, наполегливості таких високих результатів і прославляли нашу країну в Ріо-де-Жанейро. Наступні змагання для наших чемпіонів відбудуться вже в Україні. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.